Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 березня орієнтовно склали. Особового складу близько 15 тисяч 300 осіб, танків 509 одиниць, бойових броньованих машин 1556 одиниць, артилерійських систем 252 одиниці, РСЗВ, 80 засобів ППО, 45, літаків, 99, гелікоптерів, 123 одиниці. Автомобільної техніки тисяча одиниць, кораблів катерів три одиниці, цистерн з ПММ 70, БПЛА оперативно-тактичного рівня 35, спеціальної техніки 15. Підрахунок триває.